Царі й пророки в обіцяній землі. Перед смертю Мойсей призначив Ісуса Навина своїм наступником. Той мав попровадити ізраїльтян у землю Ханаан, в якій раніше жили Авраам, Ісак і Яків. Але народи, що жили у Ханаані, не хотіли впустити ізраїльтян у країну. Під проводом Ісуса Навина ізраїльтяни тримались Божої обітниці. Вони не дали прогнати себе, поступово завойовували землю, засновували села і стали хліборобами, як ханаанці. Ізраїльтяни багато чого вчилися у ханаанців: коли сіяти збіжжя і збирати виноград, як робити кращі знаряддя, як варити й одягатися. Але в одному вони не сміли наслідувати ханаанців, якщо хотіли бути вірними Божому заповіту. Вони не сміли поклонятися ханаанським богам і служити їм. Нелегко було ізраїльтянам дотримувати того наказу, бо ханаанці мали всюди – на землі, на горах і під високими деревами – жертовники, де вони служили своїм богам, просили про дощ і добрі жнива. На той час ізраїльтяни вже переконалися на власному досвіді: доки вони вірні Богові Авраама, Ісака і Якова, доти він дає їм захист і благословення. Щойно вони ставали невірними, одразу ж потрапляли в нужду і злидні. Коли ж до Бога свого наверталися, визнавали свою вину і просили про прощення, тоді він знову до них звертався і благословив їх. Народ хоче царя. Землю Ханаан ізраїльтяни поділили між собою так, що кожна з 12 племінних груп отримала власну частину. Старшини племен розподілили землю між родинами. Кожна родина отримала стільки, що могла задовільнити свої потреби. Племена жили кожне для себе, але проти ворога виступали всі разом. І тоді Бог дарував їм провідника, який виводив їх з небезпеки. Але з часом Ізраїлеві стало дуже тяжко довіряти тільки Богові і чекати, аж доки він у кожній нужді пошле їм рятівника. Вони хотіли мати постійного провідника, хотіли царя. Самуїл був рятівником, якого послав Бог. Він запитав народ: чи справді хочете схилитися перед людиною, для неї працювати і платити податки? Представники племен відповіли: ми хочемо бути такі самі, як інші народи. Цар має казати нам, що є закон, а що – несправедливість. Цар має бути нашим полководцем. І Бог сказав до Самуїла: послухай, що люди вимагають. Не тебе, а мене вони відштовхнули. Із Божого веління Самуїл помазав Саула на царя над Ізраїлем. Бог дарував йому свого духа. Саул залишився б добрим царем, якби усім серцем довіряв Богові, але він не хотів ні на кого покладатися, навіть на Бога, і не довіряв жодній людині. Бог уже не був із Саулом, і тому цей цар не міг більше керувати ізраїльським народом й обороняти його. Давид – пастух з Вифлеєму. Давид з Вифлеєму став другим і найбільшим царем Ізраїля. Він довіряв Богові, і Бог був з ним. Тому Божий народ не може забути ім'я Давида. В Ізраїлі розповідають багато історій про нього. Давид – наймолодший син Єссея. Він пас вівці, коли прийшов Самуїл, щоб помазати його на царя. Давид був добрий пастух. Він знав і любив своїх овець і не втікав, коли підкрадалися лев чи ведмідь. Він був мужнім, не боявся противників Божих, ані ворогів свого народу. Коли Давид був ще юнаком, він прийшов до своїх братів у польовий табір. Там він побачив, як дуже сильний чоловік, велетень Голіят, зневажає ізраїльтян і їхнього Бога. Жоден ізраїльтянин не наважувався поборотися з Голіятом. Давид же промовив до нього: «Пізнаєш, який сильний Бог Ізраїля». Він поклав камінь до своєї пращі, закрутив нею над головою і поцілив Голіятові просто в чоло. І налякалися вороги Ізраїля, не хотіли більше воювати проти Ізраїля, та й повтікали. Давид умів гарно співати та грати на арфі. Багато його пісень є у книзі псалмів, співанику Божого народу. Якийсь час псалмоспівець жив у царя Саула.
Коли Саул сумував, Давид грав на арфі, і цар радів знову. Давид перемагав ворогів, бо з ним був Бог, тож Саул настановив його полководцем. А що Давид перемагав і народ радісно вітав його, Саул почав ревнувати, аж хотів убити молодого воїна. Тому Давид кілька років з групою приятелів змушений був ховатися від Саула. Коли філістимляни знову пішли війною проти Ізраїля, Саулове військо не могло встояти проти них. У горах Гільбоа загинули три сини Саула, а сам цар був тяжко поранений. І щоб не потрапити в руки ворога, він встромив у себе меча. Давид – цар у Єрусалимі. Після смерті Саула царем над усім Ізраїлем став Давид. Він здобув Єрусалим і зробив його столицею. Сюди він звелів принести святий ковчег з таблицями, на яких були Божі заповіді. Новий цар хотів, щоб Єрусалим став Божим містом. Давид довіряв Богові. Хотів дотримуватись Божого заповіту. Вчинивши погано, він визнавав свою провину і просив Бога про прощення. Одного дня Давид звелів привести Натана, чоловіка, якого Бог обрав своїм пророком, і промовив до нього: «Я живу в розкішному палаці, а святий ковчег стоїть у наметі. Хочу збудувати Богові дім». Наступного дня вернувся Натан до Давида і сказав: «Бог не хоче, щоб ти будував йому дім. Навпаки, він хоче збудувати дім тобі, живий дім. Коли помреш, твій син буде панувати над Божим народом. Те слово важливе на всі часи». Тому Божий народ вірив, що великий Спаситель, Месія, якого Бог людям обіцяв, буде з Давидового роду. Одна пісня Давида. «Господи, ти мій пастир, тому не бракує мені нічого. Ти ведеш мене на зелені пасовища і на місце відпочинку біля води. Ти показуєш мені безпечні стежки, навіть коли мушу пройти темне провалля, я не боюся, бо ти зі мною». Соломон будує Богові дім. Коли Давид помер, його поховали в Єрусалимі. Царювати над Ізраїлем почав його син Соломон. Соломон був мудрим царем, знав, що є справедливо, а що несправедливо. В Єрусалимі збудував собі палац, а для Бога спорудив дім, святиню. До неї велів принести святий ковчег. У день посвячення святині Соломон молився: «Господи Боже мій, ти обіцяв, що в цій святині хочеш бути близько біля нас. Вислухай мою молитву, почуй усіх, що в цьому домі моляться до тебе. Вислухай нас і прости провини наші». Соломон не мав потреби вести війни, як батько його Давид. Він укладав договори з іншими народами. Він провадив торгівлю і відправляв кораблі за море. Згодом він почав впроваджувати чужоземних умільців до краю і брати собі іноземних жінок. Чужинці ж, що їх велів приводити Соломон, хотіли служити своїм богам. І Соломон дозволив, щоб вони в ізраїльській землі споруджували жертовники своїм богам. І врешті сам почав молитися до чужих богів. І так зрадив він єдиного Бога, порушивши союз. Соломонові приповідки. Послужлива дитина – потіха для батьків, а уперта – смуток. Ненависть пробуджує сварки, любов творить злагоду. Хто іншим допомагає, тому допоможуть. Хто напоїть спраглого, не вмре від спраги. Хто простими дорогами ходить, той зважає на Бога. Хто крутими дорогами ходить, той зневажає його. Хто погорджує ближнім, грішить. Блаженний, хто змилосердиться над убогим. Хто не хоче чути крику бідних, того ніхто не почує, коли сам благатиме про поміч. Два царі в одному народі. По смерті Соломона царем хотів стати його син Ровоам. Досвідчені мужі йому порадили: «Твій батько вимагав від людей багато плодів і високі податки від купців.
Якщо ти жадатимеш менше, ізраїльтяни визнають тебе царем. Але Ровоам не послухався поради досвідчених мужів, тому 10 племінних груп Ізраїля, які жили на півночі, сказали: «Нам не треба царя з дому Давида, ми виберемо свого царя». Тільки одна племінна група, що за сином Якова називається коліном Юди та жила поблизу Єрусалиму, залишилася вірною Ровоамові. З того часу панував інший цар не тільки в Єрусалимі, а й у Сихемі. Живий Бог. Єровоам, перший цар над північними племенами, подумав собі: «Це погано, що громадяни мого царства ходять до святині в Єрусалим, коли хочуть поклонятися Богу чи принести йому жертву. Тож наказав зробити 2 золотих бичків. Одного велів поставити на півночі в місті Дан, іншого на півдні в місті Бетел. І оголосив народові: не треба вам уже ходити в Єрусалим, щоб відсвяткувати праздник чи принести жертву. Ви знайдете Бога в Дані і у Бетелі, того самого Бога, який вивів ваших батьків з Єгипту». Не всі ізраїльтяни послухалися Єровоама, бо пам'ятали, що Бог забороняє людям ставити собі ідолів, як це робили єгиптяни. Вони знали, що коли замість живого Бога поставлять мертвий образ, то порушать союз із Богом. Могутній Бог. Царі Ізраїля часто забували про Бога і його заповіт, але Бог дотримував союзу. Він посилав царям і народам чоловіків-пророків, які говорили в його імені. Цар Ахав поклонявся Ваалові. Ілля ж був пророк Божий. Він прийшов до царя Ахава і сказав: «Я служу Богові Ізраїля, він могутній, ти пізнаєш його силу, і з тобою увесь край, бо від сьогодні не впаде з неба ні роса, ні дощ. Посуха триватиме доти, поки я не скажу». Ілля боявся царевого гніву. Він утік до сусіднього краю, до Фенікії. Там він жив у вбогої вдови, що мала одинокого сина. Її син захворів і помер. І ця жінка звинувачувала Іллю: «Ти Божий чоловік і мешкаєш у мене, тому Бог дивиться на мене, він бачить мої гріхи і карає мене». Ілля взяв мертву дитину і поклав на своє ложе. Потім нахилився над хлопцем і молився: «Господи, мій Боже, поверни життя цій дитині». Бог почув молитву свого пророка. Дитина ожила. Ілля взяв хлопця за руку і привів матері. Єдиний Бог. По 2 роках Бог послав Іллю знову до Ахава. Той обвинуватив пророка: «Через тебе увесь ізраїльський народ не має що їсти». Ілля ж відповів йому: «Не я, а ти і твоя родина – причина, що народ терпить від страшної посухи. Ви знехтували Богом і пішли за Ваалом. Тому склич усіх на Кармель гору, там з'ясується, хто єдиний Бог». Цар скликав усіх, і прийшли на Кармель гору не тільки жерці й пророки Ваала, а й багато ізраїльтян. Ілля сказав: «Зробіть вівтар, покладіть на нього жертовне звіря, тоді взивайте до вашого Бога, може він зійшле вогонь із неба і прийме вашу жертву». Жерці і пророки Ваала спорудили вівтар і поклали на нього жертву. Від ранку до полум'я молилися вони, від полум'я до вечора кликали: «Ваале, здійсни наше прохання», але кликали даремно, ніщо не сталося. Увечері Ілля поставив вівтар Богові Ізраїля. Він поклав на нього жертву і полив її водою. Потім помолився: «Господи, ти Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Покажи всім, що ти Бог в Ізраїлі і що я твій слуга. Почуй мене, Господи, вислухай мене». І впав вогонь з неба, жертва згоріла. Всі присутні кликнули: «Господь є Бог, Господь є Бог». Незабаром насунулись хмари, і дощ ринув на висушену землю. Бог кличе Іллю до себе. Ілля відчув, що Бог хоче взяти його до себе. Він пішов у землі по той бік Йордану. Хотів бути на самоті.
Але його учень Єлисей не хотів залишити учителя самого. Він пішов з Іллею. Єлисей бачив, як вогонь зійшов з неба, наче могутній вихор. Цей вихор охопив Іллю і підняв його вгору. Коли Єлисей повернувся з-за Йордану, сам, зустрів там 50 учнів пророка. Вони запитали: «Де Ілля? Ми хочемо його шукати». «Ви його не знайдете», – відповів Єлисей. 3 дні шукали вони Іллю, але не знайшли. Повернулися вони і сказали: «Бог узяв пророка до себе на вогняній колісниці». І з того часу в Ізраїлі вірять: наприкінці віку Бог пошле свого пророка Іллю знову на землю. Голодні наситяться. До пророка Єлисея прийшов чоловік і приніс 20 ячмінних хлібів та повний мішок зерна. Єлисей сказав своєму слузі: «Роздай, щоб усі наїлися». Слуга відповів: «Як можуть 100 осіб наїстися тим?» Та Єлисей знову сказав: «Дай людям їсти. Побачиш, що залишиться ще». І слуга роздав. Як вже всі попоїли, залишилися ще рештки. Так, як був сказав Господь через Єлисея. Бог дає знак своєму народові. Того часу, коли Ахаз був царем у Єрусалимі, 2 чужих царі оголосили йому війну. Вони зі своїм військом облягли Єрусалим. Затремтіло серце Ахаза і серце народу, як тремтять дерева у лісі, коли наступає буря. Цар Ахаз пішов перевірити водопровід. Туди прийшов також пророк Ісая. Він передав цареві вістку від Бога: «Будь спокійний, не бійся. Ті 2 задумують зло проти тебе. Тримайся Бога, то він триматиме і тебе». Тоді Ісая сказав: «Бог хоче подати тобі знак, щоб ти був упевнений у його допомозі. Будь-який знак, який ти попросиш». Але Ахаз відповів: «Не хочу просити Бога про знак». Тоді Ісая сказав: «Все-таки Бог дасть знак. Ось, дівиця зачне дитину. Вона народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Це означає «З нами Бог». Пророк Амос обвинувачує. Так говорить Господь: «За 3 прогріхи Юди і за 4 цього не відкличу. Вони своїм словом знехтували і моїх законів не виконували. Дали себе ідолам на манівці звести, як їхні батьки. Тому зішлю вогонь на Юду і згорять єрусалимські палати». Так мовить Господь: «За 3 переступи Ізраїля і за 4 цього не відкличу. Вони невинного продали за гроші, бідних топтали в поросі, слабих обманом позбавили права. І тому велю землі захитатися під вами, як хитається віз під тягарем снопів. Навіть найшвидший не зможе втекти, сила найпотужнішого ослабне, а наймужніший занепаде духом». Єремія остерігає перед Божою карою. Народ, що жив у союзі з Богом, був невеликий. Його військові відділи не могли рівнятися з арміями сильних народів. Вони не могли встояти проти асирійців, які захопили їхню землю і багатьох з батьківщини вигнали на чужину. Віруючі пізнавали в тому Божу кару, з якою Бог погрожував їм через своїх пророків. В Єрусалимі Єремія остерігав: «Уже 23 роки я Божий пророк. Всі його слова я передав вам, та не слухали ви. Я говорив: зверніть зі своїх крутих доріг, перестаньте лихе чинити, тоді залишитеся на землі, що дав Бог вашим предкам і вам на все. Але ви не слухали мене, тому, говорить Господь, приведу народи з півночі, Навуходоносора, царя Вавилонського, зроблю моїм знаряддям. Допущу, щоб він нападав на вас і на ваших сусідів. Він спустошить вашу землю, і мусите служити цареві Вавилонському». І сталося так. Навуходоносор зі своїм військом обліг місто Єрусалим. Незабаром забракло хліба, настала велика нужда, і вавилонці зробили проломи у мурах Єрусалиму. Вони вдерлися в місто, спалили святиню, царський палац і великі доми, повалили мури. Святі посудини зі святині вавилонці забрали як здобич. Усіх знатних громадян, а також ремісників, змусили піти на вигнання до Вавилону.
тільки бідні люди, хлібороби і виноградарі залишилися на батьківщині. Бог хоче простити своєму народові. Бог промовив до свого народу через пророка Єзекиїла. «А що ви не були мені вірними, не слухали моїх слів, нехтували моїми заповідями, тому ви втратили батьківщину і мусите жити на вигнанні. А вавилонці кажуть, і це є Божий народ, чому вони втратили рідну землю? Вони насміхаються з вас і з мене, але вони пізнають, що я, Господь, я заберу вас і поведу знов у вашу країну, вчиню з вас нових людей, людей, які мені служитимуть. З ваших грудей вийму серце кам'яне і подарую вам людське серце. Подарую вам мій дух, щоб ви шанували і виконували мої заповіді. Ви будете жити в країні, що я дав вашим предкам. Будете моїм народом, а я вашим Богом». Повернення з Вавилону на батьківщину. Вигнанці з Юдеї і Єрусалиму 40 років перебували у Вавилоні. Тоді перський цар Кир здобув Вавилон. Він наказав усій країні оголосити: «Господь, Бог неба, дав мені владу над усіма царствами землі. Він доручив мені відбудувати його дім у Єрусалимі. Всі, що належать до Божого народу, нехай повертаються в Єрусалим, нехай відбудують святиню». І вирушили вони, всі, які сприйняли Божого Духа. Сусіди їхні дали їм золото і срібло, худобу й інші дарунки. Цар Кир наказав принести святі посудини, що їх Навуходоносор пограбував у святині і забрав до Вавилону. Пісня тих, хто повернувся з неволі. Коли Господь закінчив нашу неволю, попровадив нас у Єрусалим, уста наші сповнилися сміху, ми могли тільки радіти. Мовили тоді наші народи: «Велике вчинив з нами Господь». Так, велике вчинив Господь з нами, ми веселі стали.